Як ви проходить оплата через Milestones? Якщо ви зараз зайдемо Report Overview, ви бачите, що коли Pending, коли нажимає Pending тут, ви бачите Fixed Price Milestone Approved. Це то, що апрувано було. І воно показується, що воно аж 22 числа в мене буде available. Зараз 21, тобто завтра буде available. Тобто 5 днів дається для того, щоб Milestone, щоб гроші були на тут available, і що ви можете перевести на свій рахунок. До того вони не можуть бути переведені. Так що це воно так виглядає, і щоб ви спланували собі, воно тут буде показувати дату, і ви будете знати, коли воно буде у вас available, і коли ви можете перевести на свій рахунок. Наприклад, якщо воно буде в четвер, воно автоматично переведеться на слідущу середу, але ви маєте можливість, якщо воно тут available і більше, ніж $100, ви можете manually, тобто вручну перевести на свій рахунок. Я пізніше покажу, як це вручну можна буде перевести на свій рахунок.